Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 30 листопада орієнтовно склали. Особового складу близько 88 тисяч 880 осіб ліквідовано, танків – 2914, бойових броньованих машин – 5872 одиниці, артилерійських систем – 1902, РСЗВ – 395, засобів ППО – 210, літаків – 280, гелікоптерів – 261 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн – 4429, кораблів-катерів – 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1562 одиниці, крилатих ракет – 531, спеціальної техніки – 163. Дані уточнюються.